Окей. Що ще цікавого роблять наші студенти? Вони навчаються проєктному менеджменту. І вони самі створюють проєкти, придумують і їх реалізують. В рамках 10 місяців для громади безпосередньо Харкова, або Львова, або Києва. Ну, там, дивлячись, яка академія. Ну, а звісно, на майбутнє ми вчимо їх реалізовувати ці проекти у себе в університетах, де вони будуть навчатися, або в своїй громаді, де вони будуть жити в своєму місті. Що виростає з цих проєктів? Ну, цікавого, да? Наприклад, протягом 10 місяців наші студенти реалізовували проєкт, він називається «Бумеранг». Це проєкт, неформально ми його так назвали, для бабусь, але це проєкт підтримки активних пенсіонерів. Ми назвали його «Академія сучасного пенсіонера». What is the outcome of such projects? So the example would be one of the projects that had been created by their students. It was for the grandmas, and it was called the Boomerang, the Academy of Contemporary Older Person. Де просто бабусі приходять, ну, пенсіонери приходять на нашу базу, і ми тут їх розважаємо. І йогу для них проводимо, і заняття комп'ютерної грамотності, і англійську, і чаювання, ну і так далі, і так далі. Тобто, щоб хтось піклувався, ну, ми робимо піклування про літніх людей. So they're taking care of elderly people, they do yoga workshops for them, or computer training, or English language for tea time, drinking. So they're coming here and showing the care for them. In general, is there any negative response from communities outside? Maybe older generations don't have the same idea of connecting with Europe and Ukraine. Чи є? Так, зрозуміли? Так, я зрозуміла, так. Від наших слухачів, да, можна так сказати, від тих, хто з нами комунікує, ми не отримували негативної відповіді. Так? Але, звісно, негативна відповідь, ну, якщо говорити там, тих, хто ходить до нас, ті бабусі, які, вони з нами дотичні. Але у нас є такі штуки, знов-таки проекти, які ми проводимо. Ми, наприклад, виходимо в люди, сюди, от в район, так? І комунікуємо з людьми, ініціюючи якісь проекти, або закликаючи їх брати участь в наших. Так? Такого роду, наприклад, як свято Покрови, це наше національне свято, да? На День захисника української армії. Да? Не від всіх є позитивний відгук. Тобто, якщо так говорити. Ну, тобто є негативний відгук від, бувають негативні відгуки від пересічного харків'янина. Бо це все ж таки схід України. There's some negative feedback from the average Kharkiv citizen because it's the eastern part of Ukraine, and one of the examples was the organizing of the holiday called Pokrova. It's taking place on but the purpose is to celebrate it's a day of like Ukrainian army soldier. І це ще одні наші проекти. Ми проводимо національні свята на нашій базі для громади. That's one of their activities as well as they're organizing national holidays for the community. Бо це те, що ми привносимо якраз українську ідентичність через те, що у нас навчаються діти із західних, із центральних регіонів, і ми привносимо українську ідентичність для Харкова. That's how they are bringing this Ukrainian identity to Kharkiv, because the students who come to the Leadership Academy are from western and central part of the Ukraine. Do the students ever have different political opinions, or are they generally in the same?
до нас вступають різні люди, але, звісно, вони мають погляд на євроінтеграцію, так? Бо вони розуміють, куди вони вступають, так? Ну, якби вони бачать, чим ми займаємося. The students who are interested in applying are all pro like integration. Але якщо говорити про політичні погляди, там саме політичні не знаю, партії, да, там, за кого голосувати, то ми нікого не змушуємо. Зрозуміло, тут у нас жодної політики такої немає. So if we're talking in political sense, like who we are voting for, which party, the academy is apolitical. Like there's no political influence in here. Що ще в Харкові ми з громадою робимо? Так? Безпосередньо наші проекти, ми дуже багато працюємо саме з громадою. Не лише з пенсіонерами, а, наприклад, з дітьми, 3+ віком. Ми проводимо для них мультишколу, проводимо заняття, теж розважаємо їх, ігри проводимо і так далі. For the kids, what they're doing is it's called multi-school, and they're doing different events and projects organizing for the kids. Ми співпрацюємо активно зі скаутською організацією українською «Пласт». І проводимо з ними теж багато свят на нашій базі, заходів. They're cooperating with the Boy Scout organization of Ukraine, is called Plus, and they're organizing different events for that on their base as well. Ми проводимо також спортивні заходи для школярів, які тут найближчі школи, і для громади, для дітей, які тут граються на стадіоні поряд і так далі. There are sports events for the schools that are nearby, for the kids who live nearby in this stadium. Ось це те, для чого ми навчаємо наших студентів проєктного менеджменту, щоб вони служили громаді, служили Україні, віддавалися те, що ми їх навчили. What we are teaching our students is that volunteerism, that serving of the community. Ще про personal development. Наприклад, такі курси, як ораторське мистецтво, тайм-менеджмент, емоційний інтелект. Це все входить в нашу навчальну програму. The curriculum is also integrating the personal development part and the courses of the emotional intelligence, time management, and also rhetorical skills. Заняття спортом – це окремо. У нас є біг, руханка, зарядка, російською, якщо можливо не знаю такого слова. Зранку ми починаємо бігати, потім сніданок, потім перший навчальний блок, обід, другий навчальний блок, вечеря, і потім зазвичай після вечеря вже вечірня програма складається більше з емоційного розвитку. Пісні, танці, такого. So they have like a day-to-day agenda what they're doing, so they start their day with like a physical activity, morning gymnastics, and then they come home from breakfast and some courses, then lunch, some courses, and dinner. In the afternoon it's more like classes, but in the morning it's physical activity. Ми займаємося волейболом, баскетболом, футболом, тобто на плавання ходимо, на басейн. Тобто розвиток, танці, йога, цим всім теж наші студенти займаються. Students are taking part in volleyball, basketball, soccer, yoga, they're doing swimming lessons, dances. Про програму я розказала ніби все, так поверхнево. Можливо, є якісь питання по програмі ще. Those are from the curriculum. If you have any questions. Where do you see this project going? Is it really important for Ukraine now during the conflict, or will it always be important? Буде постійно розвиватися, чи? А як ви бачите подальший розвиток Української академії лідерства і чи буде втрачати проєкт актуальність, коли вже конфлікт буде вирішений? Значить, ми бачимо розвиток в такому ракурсі, що в кожному великому обласному центрі
в кожній області, ну і відповідно в обласному центрі, відкрилася одна академія. Це наш мінімум, який ми хочемо забезпечити. І ні, проєкт не буде втрачати актуальності після завершення конфлікту, бо робота з молоддю, робота з майбутнім поколінням завжди актуальна для того, щоб розвивати країну. Their goal is to open leadership academy in every oblast center, and also she believes that the program will not lose its importance because the youth development is the priority of every country that wants to be developed. І дуже важливо, ми розуміємо, що ми не можемо постійно фінансуватися виключно фондом. І ми розуміємо, що на місцях громада, в тому числі бізнес, в тому числі місцева влада, має бути зацікавлена в появі таких академій і допомагати в тому числі фінансово. Establishing such academies because they cannot survive only off the donors. Question. I think that's good. Окей. В цій книзі дуже багато всього написано насправді. Ви можете її прочитати. Так. І вона багато всього ще там додасть. І якщо є бажання, ми можемо подивитися кімнати студентів, другий поверх, там де ж жили. Володя!